МОЗ розширило помаранчеву зону до 10 областей. Нагадаю, донедавна їх було 8. Найгірша ситуація наразі в Івано-Франківській області, де вже перевищено 3 показники. Тому цей регіон переходить у червону зону. Критичною наразі є ситуація у Рівненській, Сумській та Чернівецькій областях. А на Львівщині спостерігається стрімка динаміка госпіталізацій. Пожежа на СТО вранці у Київському районі Одеси по проспекту Свободи палала станція технічного обслуговування. Пожежу ліквідували менш ніж за годину. Було врятовано 6 легкових автомобілів, які на момент займання знаходилися всередині палаючого боксу. Постраждалих немає. Причина займання наразі встановлюється слідчими. Для ліквідації пожежі залучались 2 одиниці техніки та 9 бійців ДСНС. У Подільську вантажівки потрапили у землеціль. Рятувальники надали допомогу 2 особам, які через погіршення погодних умов потрапили у хурделицю та вилетіли на узбіччя. Транспортні засоби вдалося витягти за допомогою буксирного тросу на проїжджу частину. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. На рятувальну операцію було виділено 3 працівників ДСНС та 1 одиницю техніки. У застосунку «Дія» з'явиться нова послуга. У Міністерстві цифрової трансформації прийняли рішення про додавання категорії «Єзахист». Це оновлення допоможе громадянам дізнатися про базові правила кібербезпеки. У відомстві також наголошують на тому, що застосунок не зберігає персональні дані. Під час кожної авторизації документи підтягнуться наново. Наразі «Дією» користуються більше 13 мільйонів українців. 22 січня Україна традиційно відзначає День Соборності. Символічно, що свято припадає на день проголошення Акта Злуки 1919 року. Цей день знаменує собою прагнення українців з Наддіпрянщини та Наддністрянщини до соборності та незалежності. Це і стало рушійною державотворення нашої країни. Зранку одесити вшанували пам'ять видатного кобзаря Тараса Шевченка з покладанням квітів до його пам'ятника у парку Шевченка. У столиці нашої країни кияни та гості міста вишукували у живий ланцюг, який символізує собою об'єднання країни. Ця традиція бере свої початки з 90-го року, коли між Києвом та Львовом вишукували близько 3 мільйонів громадян. У Києві ця акція зазвичай відбувається на мосту Паттона. І сьогодні на урочистості прийшло більше 100 людей. Вони прийшли 2 зустрічними колонами. У руках несли плакати та український прапор завдовжки 30 метрів. Також додам, що у столиці відбулася ще одна акція, присвячена Дню Соборності. Жителі міста розгорнули прапор довжиною у 500 метрів, який з'єднав з собою 2 центральні площі – Софіївську та Михайлівську. В першу чергу це ще один символічний день, коли ми говоримо, що Схід і Захід разом, Україна неподільна, і ми беремося за руку, об'єднуємо правий і лівий береги. Люди мають все більше і більше усвідомлювати, і саме молоде покоління, що і вони повинні цінувати свої традиції, своїх героїв, і святкувати навіть в неробочий день, навіть самого ранку. Одесити також влаштували патріотичний флешмоб з нагоди свята. На Приморський бульвар прийшли близько 300 людей. Серед них курсанти Одеського МВС, військової академії та інституту військово-морських сил, які об'єднались у фігуру слова «разом». Сьогодні День Соборності, і, знаєте, так класно, що вже 10 років одесити утворюють, приходять на цей захід, аполітичний, всеукраїнський. Сьогодні ми будемо традиційно робити ланцюг з людей, і так вже повелося, що кожного року ми придумаємо щось, окрім ланцюга. Цього разу ми будемо створювати живу фігуру з людей, з курсантів 3 вищих закладів разом. Чому саме разом? Ну, ви прекрасно розумієте, що День Соборності – це саме головне, це єдність українців, особливо в такі важкі часи. І хотілося наголосити на тому, що дійсно 10 років поспіль ми це проводимо, і кожного разу щось цікаве у нас відбувається. Сьогодні є День Соборності, це дуже таке важливе свято, воно є певною мірою навіть сакральним, тому що понад 30 років тому відбулося відбувся живий ланцюг, який якраз таки був на честь підписання як і універсалу, так і того, щоб показати, що Україна дійсно є об'єднаною. І сьогодні, на сьогоднішній день, це є певним сенсом для того, аби показати, що єдність України є і проти зовнішнього ворога, і на благо того, що можна робити спільне майбутнє і повністю неподільної території України.